Сьогодні в місті Хуст відбулися урочистості з нагоди дня вшанування пам'яті жертв Голодомору. На площі зібралися хустяни, аби віддати шану українцям, що загинули в ті часи. Ця сторінка нашої історії дуже трагічна і дуже сумна. Але поряд із тим потрібно її пам'ятати, щоб не допускати у сьогоднішньому дні і в майбутньому таких трагічних сторінок, щоб це були останні події, які колись були у житті, в історичному житті нашого народу, нашого краю. Тому що це повинен бути сигнал, який нагадує нам, що таке допускати неможливо і не потрібно. Це доля наших людей, це доля країни. Вшанували пам'ять жертв Голодомору та політичних репресій хвилиною мовчання. Також священики помолилися за тих, чиє життя забрали ті моторошні події та відслужили панахиду. Благословен Бог нас, на нині присної у віки віков. Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий. Пам'ятати та ніколи не забувати, закликають священнослужителі. Адже ці часи повинні навчити нас в першу чергу бути людяними, дбати не лише про власні інтереси, а найголовніше мати Бога в серці. Це є трагедія, яка торкається не лише вчорашнього дня, а вона нагадує нам про велику біду і нещастя, яке прийшло тут до нашої країни у ті роки, що ця безбожна тоталітарна влада, вона принесла з собою цей терор і, власне, цей штучний голодомор. Сьогодні є багато людей, які є у потребі. Ми не маємо, слава Богу, голодомору, але є багато людей, які є у потребі. І це з чисто християнської точки зору, з такої християнської любові. Ми завжди маємо вміти побачити свого ближнього, який є в потребі. Пам'ять та шана повинна жити в серцях всіх українців, адже це трагедія не лише минулого, а сьогодення та майбутнього. Сьогоднішній день доречно мовчати. Це день, який маємо провести в тишині, в молитві. І, знаєте, тому що за цією тишиною приховується ті страшні такі часи, часи крику, відчаю, болю, смерті. І я би дуже хотів, щоб ми в цій тиші згадали ті всі моменти і не мали права тепер чи в майбутньому повторювати це все. Тож в цей день жалоби та скорботи запаліть на підвіконні свічку в пам'ять про геноцид проти українського народу, за жінок та чоловіків та їхніх дітей, що стали його жертвами.